5 тисяч гривень надкладу для маскувальних сіток зібрала мешканка Гасінської громади Галина Твердола. Мисткиня виставила на аукціон власноруч зшиті шопери. У нас в Гасіні є дуже прекрасна команда жінок, які вже роками плетуть маскувальні сітки. Зараз вони перейшли на тканину цю спеціальну. І в мене була задумка вже кілька місяців зібрати саме на цю тканину, тому що вона коштує немало, а треба її дуже багато. За 2 дні ми зібрали 5150 гривень. Тканина 4860, тобто ми оплатили тканину, а на решту ми пішли купили від комарів учора всяких засобів. Ціна квитка – 50 гривень. Шопери розігрували серед читачів фейсбук-сторінки. 2 уже готові, виграли підписниці з Вінниці та Гайсина відповідно. Третю, яка в роботі, розповідає Галина, поїде до Хорватії. Кладеться стрічка, потім в одній стороні вона проколюється. І виходить так, що ніби стрічку ми протягуємо через саму себе. Тоді робимо таку петелечку, підтягуємо і в нас виходить отакий як завиточок. На тканині зображає червоні, білі, рожеві та молочні мальви. Такі шопери, каже, зараз замовляють найчастіше. Так як я шию на замовлення, то те, що замовили. Дуже часто замовляють соняшники. Було замовлення, щоб було багато-багато-багато ромашок. Було замовлення з трояндами. Вінничанка Олена придивляється й собі шопер. З такою сумочкою можна піти і прогулятися, сходити на базарчик, та не просто тримати свої речі чи навіть книги. Для відпочинку це просто чудесно. Коштують її шопери від 400 до 1000 гривень, зазначає Галина. Усе залежить від складності вишивки та фурнітури. Це тканина габардин. Вона така дуже міцна, вона не тягнеться, вона дуже гарно носиться, гарно переться. Стрічки атласні, теж вони доволі довговічні, вони не вигорають. І сумочки носяться дуже довго, особисто в мене вже років 7. З початку повномасштабного вторгнення РФ Галина Твердола передала на ЗСУ 25 тисяч гривень. Їх зібрала під час проведення майстер-класів. Каже, не з чуток знає, як на війні важлива кожна гривня. У жінки в зоні АТО ООС 2017 року загинув чоловік. І з тих пір мене дуже підтримали гасінські волонтери. З тих пір в мене з ними дуже тісні взаємини. І з початком цієї вже повномасштабної війни, звичайно, хочеться допомогти, тому що, знаєте, в мене таке відчуття, загинув він, але хай виживе хтось. Юлія Вознюк, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.